Усі буковинські спортивні клуби карате провели свої чемпіонати, а тут на чотирьох татамі зійшлися вже на обласному. Це відкриття сезону. Карате у нашому краї стає масовим контактним видом спорту. Ми пропонуємо і оздоровлення, і виховання, і розвиток дітей, плюс спортивні результати показують спортсмени. Тому багато кількість учасників рік від року збільшується. Зараз рекордна кількість у нас 430 учасників змагань. Тут виступали кращі вихованці усіх наших клубів, котрі вже досягали високих результатів. Приміром, Олексій Гоцуляк, минулорічний чемпіон України. Інші здобували свої перші медалі обласного чемпіонату. Перша область я проіграв зразу 8-0. Цього разу я виграв перше місце. Це моє перше місце за всі мої змагання. Я участвував і в Румунії, і по Чернівцях дуже багато. Провів я три поєдинки, три виграв, взяв перше. Далі в нас були також командні бої. В командах я також не своїм суперникам не поступився, всі бої виграв. Але, на жаль, перемогу, ми взяли загальна команда друге місце. Чемпіонка України 2017 Юлія Матушевська тут не боролась, вона рефері на татамі, і це вже інший досвід. На татамі ти получаєш якби кайф, ти кайфуєш від своєї роботи, а рефері це потрібно думати і бачити помилки других людей, а не тільки своїх. Щоб помилка рефері не спричинила якихось там образ або ще щось, то потрібно думати і бачити. Як спортсменка в нинішньому сезоні? Нормально, перше місце на чемпіонаті Німеччини по категорії 18-20, то в категорії 18+, третє. Ми виїжджали вже і в Новоград-Волинський, і в Харків, і в Львів виїжджали на серйозні турніри. Зараз готуємося, після Пасхи виїдемо в Чорноморськ і в Київ. Це наші заплановані турніри. Зараз в Чернівцях проводимо турнір, готуємо наших всіх спортсменів до Чернівці Open, до нашого найбільшого міжнародного турніру, який у нас відбудеться 28-29 квітня. Вже підтвердила команда зі Азербайджану, Румунії і Молдови, що вони будуть. Під питанням, можливо, будуть білоруси і болгари. На татамі квітневого турніру Чернівці Open 2018 змагатимуться не лише українські команди, а й з п'яти зарубіжних країн. Ігор Савчин, Антон Романюк, телеканал «Буковина».